Масштабний байк-фест «Тарасова гора» стартував на Черкащині. Через минулорічний жорсткий карантин зліт ледь не зірвався. Було обмаль учасників. Та цього разу організатори очікують на 5 тисяч байкерів. І не лише з України. Підписано реєстрацію. Ще з учорашнього вечора на базі відпочинку в селі Свидівок небувалий ажіотаж. Нескінченним потоком і вдень, і вночі сюди з'їжджаються байкери чи не з усієї України. Від різноманіття та кількості байків просто розбігаються очі. Та ці два залізні монстри привертають найбільше уваги. Їхні власники приїхали на них із Борисполя і планують взяти участь у ретро-перегонах. Ще тиждень тому цей мотоцикл був купою металобрухту, з якого, власне, його і зібрали. Рама від старенького Дніпра, решту запчастин взагалі неможливо ідентифікувати, жартує його власник. Тут навіть світло – суцільний хендмейд. Оце ближній, оце ДХО, згідно правил дорожнього руху. Мости, ДСТУ. О. Оце ближній. А дальні вже так, ну, закоптилося скло. Учора в стрічці моргали просто. Всі дальні якби користувалися, і тому стекло має функцію самозатемнення, щоб не сліпити. Доки дорослі хизуються потужністю двигунів, 9-річна Арінка тренує руки. Це наймолодша учасниця фестивалю. За віком мотоцикл чи мопед їй ще не можна, але каже, без коліс ніяк. Мій дідусько купив для нас з моїм братом, щоб ми катались і по виставкам, тому що ми байкери, і у нього є музей, свій ретро-магазин. Фестиваль тільки починається, а його організатори вже звітують про чималу кількість учасників. Ще до обіду тут зібралось до 2000 байкерів. Та вже до завтра це число може зрости удвічі, запевняє ідейний натхненник Тарасової гори Сальвадор. Якщо бачили, там прапори висять у нас, крім України, є вже Литва, Латвія, Молдова, Білорусь, Іспанія, он дівчина приїхала. Ну, декілька країн вже є, ну, як я казав, вже їду ще. Ірина та Геннадій – гості, на яких навіть не чекали. Пара приїхала з Мінська, і це попри всі перепони на кордоні. Якщо чесно, ми їхали к вам, з'їжджали через Росію, з Білорусі ви заборонені. Значить, ми їздили просто на сльот в Татарстан, в Башкирію, в Уфу. 2260 кілометрів туди, і на обратному путі возвращались і... Ну, вирішили спробувати. Якщо Україна пропустить, заїдемо к вам. Гостювати в Україні подружжя планує до завершення фестивалю, а він триватиме до ранку понеділка. Весь цей час байкери насолоджуватимуться музикою відомих українських гуртів, влаштують пробіг до могили Тараса Шевченка на Чернечій горі та змагатимуться у різноманітних конкурсах. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаська область.